Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І сьогодні, користуючись можливістю, хочу показати вам, як можна поміняти гривні з Приват24 на любу платіжну систему, електронний або електронний кошельок. На своєму прикладі я покажу, як я буду міняти гривні з Приват24 на Perfect Money долари. Саме найперше, щоб зробити такий обмін, потрібно знайти обмінник. Обмінників є дуже багато, і в деяких обмінниках є не дуже вигідні курси. Щоб бачити більш-менш ситуацію, які курси є в різних обмінниках, є такий моніторинг обмінників, який називається Best Change. Він допомагає знайти такий курс, який нам найбільше подобається, який нам найбільш вигідніший. Давайте буду менше говорити, більше показувати. Саме найперше, в цій колонці нам потрібно вибрати, що ми будемо міняти. Так як нам, до речі, ви бачите, що це є WebMoney, долари, рублі, євро, гривня, ще якась гривня, ківі, рублі, що є, дуже багато є цих електронних кошельків, біткоін, літкоін, тому подібне. Нам потрібно зайти, там, ось ви бачите, інтернет-банки, нам потрібно знайти Приват24. Ось він, до речі, є. Ми натискаємо на нього, що ми саме обмінюємо Приват24 гривні. Після цього нам потрібно знайти, на що ми будемо обмінювати. На Perfect Money долари. Натискаємо на нього. І нам показує всі обмінники, які там в них є. Порядку десь, напевно, 15-20. І ми можемо бачити курси, які, скільки гривень бере за 1 долар. Наприклад, ми натискаємо там, де віддають, є така стрілочка, яка регулює від найменшого курсу до найбільшого. Наприклад, натискаємо, і цей самий найбільший курс, який сам бере найбільше гривню за 1 долар, що нам зовсім не вигідно. А давайте натиснемо ще раз, і показує від найменшого, наприклад, 22 гривні 34,12. Після нього вже йде 22 гривні 37,99, постійно збільшується. Тому нам вигідно, звичайно, на цьому обміннику поміняти свої гривні на долари. Адже ми зекономимо, порівняно, що тут 22 гривні 34 копійки, а тут 26 гривні 50 копійок. З кожного долара ми зберігаємо 4 гривні, це є дуже велика економія. Давайте натиснемо саме на цей обмінник, 365 кеш. До речі, тут можна побачити додаткову інформацію. Що я вам хочу сказати, на цьому обмінику Best Change, моніторингу, точніше, обмінники всі представлені, перевірені, що ви можете не переживати в тому, що ваші гроші можуть не прийти. Такого, наприклад, зі мною ніколи не ставалося, оскільки я вже обмінюю гривні на долари і долари на гривні. Давайте натиснемо саме на цей курс. Ми натискаємо, і нам відкривається в новому вікні той обмінник, який ми вибрали. І показує нам, я віддаю. Тут показує Perfect Money, ми вибираємо Приват24, і я получаю, ми вибираємо Perfect Money. Після цього ми вводимо ту суму, скільки гривень ми хочемо обміняти саме на долари. Давайте я введу 2185. Це у нас буде... Ой, помилилася. 1285, ось так ми, 85, 5, це що ж таке 85, ось, і на Perfect Money свій кошельок я получу 57 доларів і 52 цента, що є дуже добре. Після цього ми натискаємо кнопку «Обміняти», і ми переходимо в наступне віконце, але спершу я все ж таки рекомендую всім
перш ніж обмінювати, зареєструватися на цих обмінниках. Адже зареєстрованим користувачам можуть бути якісь знижки, акції, що кожен зекономлений долар – це все ж таки є гроші, і він нікому не помішає. Тому давайте спершу ми натискаємо на кнопку «Войти», і тут є така кнопочка, як «Регістрація», і вводимо своє ім'я, наприклад, моя Тетяна Мердух, свій імейл і пароль. Ну ось, ми ввели всі дані, імейл і пароль також ввели. Після цього нам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися». Зареєструвати. Ось так, ми вже зареєстровані, у нас тут є профіль. Профіль, натискаємо на профіль, може щось не цікаве. Профіль. Ім'я, отчество, фамілія. Історія операції. У мене поки що немає ніяких, партнерська програма є. Ось, навіть так у вас. Ну, все як завжди, в принципі. Ну, давайте повернемося саме на обмін. Цікавіше. Добре, вибираємо приват, обмінюємо на Perfect Money і вводимо 1285 гривень, що це нам. І натискаємо кнопку «Обміняти». Пише, що внимание, обмен происходит в ручном режимі, середнє время обмінної операції від 5 до 30 минут. Ще дуже добре, досить швидко. Нам кажуть, що нам потрібно ввести всі. Тут навіть без комісії. Комісія приват, наприклад, по нулям. То можна 98. О, хай буде така сума. Даний сощо, то нам потрібно ввести свій номер карточки Приват 24 і номер Perfect Money. Також нам потрібно ввести ім'я держателя карти, фамілія держателя карти, емейл, і я знайомлюся і согласен з условиями. Давайте я повернуся за кілька хвилин, коли введу всі ці дані. І ми продовжимо. Ну ось, ми вже всі дані свої ввели, номер своєї карточки, номер Perfect Money, також ім'я і фамілію і емейл. Натиснули кнопку «Я знайомився і согласен з условиями» і натискаємо кнопку «Обміняти». І нам пише «Обмін Privat 24 на Perfect Money USD. Ви даєте 1298 гривень і получаєте 58 доларів 10 центів». Натискаємо «Подтвердить». Ваша заявка на обмін средства создана. Проверьте, пожалуйста, ваш емейл. На ваш поштовий ящик прийшло письмо, яке вказано номер. Ага, сообщите это номер оператора в чаті. А ну ще раз, сообщите этот номер оператора в чаті, він проведе обмінну операцію в кратчайші сроки. Якщо у вас остались якісь вопросы, обращайтесь в онлайн-чат, який розположений в правому нижньому углу. Окей, давайте зайдемо на електронну пошту Gmail. Там, де ми зареєстровані були. І ось є, натискаємо. Пише, ви зробили заявку на обмін. В онлайн-чат і запишіть мені вот этот код. Давайте ми його копіюємо. Добре. Ми скопіювали його. І пишемо. Здається, все онлайн-чат. Пишемо свій код. Мой код. Ось такий. Не знаю, давайте просто так напишемо. До речі, тільки що відповіли мені «Добрий день». «Добрий день, для совершення обміну вам нужно платить 1200 на карточный счет. Такий, як тільки я ввіжу плату, сразу произведу обмін. Получайте Лизенко Алексей». Хорошо. Давайте ми скопіюємо цей
номер карточки. Зайдемо на сайт Приватбанк. Є. Так, вводимо свій номер. Чекаємо пароль. Так, нам прийшов пароль. Ми його ввели, натискаємо кнопку підтвердити. І ми зайшли на свій приват 24. Натискаємо картку для переказати. З картки ми вибираємо ось цю, і картка. Ми минулого разу скопіювали номер картки, тепер вставили, провіряємо. Ну, та сама, добре, і суму вводимо 1298 гривень. А ну, провіримо. Дивіться, так. Получатель Лизенко Олексій. Натискаємо переказати. Лизенко Олексій Олександрович. Так, саме так. Ми натискаємо у кошик. Підтвердити. І мені на телефон має прийти знову одноразовий пароль. Чекаємо. Так, прийшов. Вводимо. І натискаємо кнопку «Підтвердити». І напише «Платіж було відправлено». Добре, давайте повертаємося. І натиснемо йому, що ми вже провели оплату. Напишемо. Я вже проїздила. Пишу йому по-російськи, адже не знаю, чи він знає українську мову. Тому краще перестрахуватися. Ось. Одну минуту, пожалуйста, провіряю. Окей. Я провіряю. До речі, це відео щось дуже аж так затягнулося. Але вже краще все це розжувати, показати, що, як і до чого, щоб потім вже не виникало ніяких запитань. Віжу вашу плату, перевіжу. Окей, а давайте ми зайдемо на мій кошелек Perfect Money. У мене там було $20.11. Заходимо. Ось ще поки що $20.11. Ось, бачимо, вже прийшов, він нам відповів і пише: ось привожу транзакція $58.01 на аккаунт такий у нас. Була успішно завершена. Перевірте, пожалуйста. Ну що ж, давайте ми зараз обновимо цю сторінку, або зайдемо краще в історію. Нагадую, було на рахунку $20.11. Натискаємо історію. І бачимо, що нам прийшов перевід $58.01. Це, до речі, зараз у нас година, зараз вам скажу, сьогодні 10 жовтня і година 12.53. Але... Ну, Perfect Money якась інакша година, не знаю, бо в них показує 11.32. Як ви бачите, перевід пройшов, все платить дуже швидко, буквально за 5 хвилин все зробили, весь перевід, за кілька хвилин. О, давайте напишемо. Віжу. Спасибо за перевод.
Ось так. Ось ми вже і закінчили переводити кошти. Все пройшло буквально за кілька хвилин. Ми все це зробили. Напевно, зайняло десь 10-15 хвилин. Тому, видите, раджу вам я цей обмінник 365cash.co. І закриваємо. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, коментуйте це. Якщо у вас є якісь запитання, також коментуйте. Я ваші всі коментарі бачу і на них відповідаю. Дуже вдячна вам за цей перегляд. Всім спасибі, всім па-па.